Кількості викликів вони ендоскопісти займають друге місце в області. Це обслуговування на районах, тому що ви чудово розумієте, що в районах, на жаль, на превеликий жаль, відсутні висококваліфіковані лікарі. Скільки у вас 236 да, лікарів працює? В системі 236 і 800 медичних працівників. Всіх працюючих 2000. Всіх працюючих. Система, от перед вами карта. У нас знаходиться 8 філій, 32 пункти постійного базування і 22 відділення. Тобто це те, що раніше називалося підстанціями. Ми це все можемо показати на відеосцені. У нас в наступному... Скільки президентських наших Одинецької області отримали? Те, що в 19-му році? 86. Ні, це за держбюджет, а те, що президентські наші вийшли, пам'ятаєте? Ні, ми, у нас було фонд Ріната Ахметова 5 автомобілів, і 86 – це по програмі Кабміну. По бюджету. Да, по бюджету. Ну як по програмі Кабміну? Ми теж трошки додали до бюджету. Додали десь руху до бюджету. Це було закуплено за державні кошти. І вони, іменно ці 86 машин, вони нас виручили капітально. Тому що, наприклад...